будні українських прикордонників Харківщини. Дивіться спеціальний репортаж у фактах о 18:45. Ну і сьогодні ж у Харкові прощалися із загиблим 13 травня під Краматорськом старшим солдатом Олександром Якимовим. Тоді загинули шестеро десантників. Колона БТРів потрапила в засідку і була обстріляна терористами з гранатометів. Як розповів командир загиблого, Олександр був мінометником. Вони їхали у машині ГАЗ-56. Тоді терористи відкрили вогонь з міномета, а коли військові намагалися рятувати поранених та виносити вбитих, снайпери добивали їх. Олександру Якимову було всього 21 рік. Він народився у селищі Кулиничі. 2011-го закінчив місцеву школу і мріяв стати військовим. Одразу після школи пішов в армію. Службу проходив у Житомирі в 95-й аеромобільній бригаді. У листопаді в десантника мав закінчитися трирічний контракт, а з дня на день в Олександра має народитися син. В останню путь герої проводжали рідні та все село, де його добре знали і любили. Родина загиблого отримає компенсацію в 600 тисяч гривень, а його товариші по службі наполягатимуть на нагородженні героя посмертно. У березні на своїй сторінці в соціальній мережі Олександр написав: «Коли на нас чекають, ми повертаємося навіть з того світу». У нього где-то з 8 класу була ціль та армія. Він к этому йшов, к этому був готов, воспитував себе духом більш храброго і вольового чоловіка. Було складно знайти